Альбіночка, щоб твої нової машинки, я з тобою не їхала. Так, Альбіночка наша, королева сала Солоніни, манюнька моя, гарнюнька. Добрий ранок, добрий. Альбіночка, а тобі що, мову відняло? Чи ти за рулем? Доброе утро. Слава Богу, доброе утро. Боже, у тебе даже панорамні вікна, Альбіна. Так, ну що я? Ні, водитель, ти молодець. Так, тільки не жени, нормально, їде по голосу, держи, байдуже, може не бояться. Так що, Альбіночка, перший раз я сіла в твою нову машину, да? Так. І музика така, знаєш, таку, як я люблю. Ота, ще моїй мамі молодості, моя теж, знаєш? Ну, ти молоденька, ти ж молодша мене. Так, я це моє. Любиш, да, я теж? А ти любиш манюня таку? Та, напевно, ні. Да, каже, да. Ой, Альбіночка, сьогодні у нас вихідний день. Ти що? Як лупила вона музику? Смішно? Смішно? Я чуть за ікою не стала. Сидю, нічого не предвіщало. Як бомкнуло? Ти що, серйозно? Знаєте, коли ви злякали, знаєте, що треба робити? Три рази плюнути в пазу. Плюнула? А ти злякалась? Ти злякалась від того, що я злякалась? Я слушно заорала, блін, звісно. Тому що чи ти робиш нерви мені? Я знаю, боюсь їхати. Їду, а за що мені держатися? Дарую за кульки свої, дивіться. Так що, любі мої, мира й добра. Зараз буде кава з вами, бо з Альбінкою давно ми кава не п'ємо, да? Так, зараз поп'ємо. На 7 кілометрах. Альбіночка, де моя Альбіночка? Альбіночка, я зараз... Оба, моя богиня. Слухай, у тебе руль такий крутий, я теж такий хочу. Мені подарили вчора. Хто ти подарив? Подружка. А чому мені не подарили? А ти мені теж подарила, спасибо тобі. Так, іду, я подивлюся. Руль хочу подивитися. Спочатку я хочу подивитися, Альбіночка, твоя ж твою машину не бачила. Ану, покажи того руля, корону. Що ти поправляєш? Ти гарнюня. Ти красоточка, Ану. Супер. Альбінка, я хочу теж такий. Я хочу теж такий. Ти мені подарила його. Кого? Руля тут. Я тебе подарила, так? Звісно. Ну, не обмань, тобі нічого ще не дарила. Прийде щось подарити. Давай. Любі мої друзі, хочу вам показати нове платтячко від Lancôme, тому що воно обалденно класне. Легке, удобне, дівчатка. Ніколи в житті не носила поясок. Ніколи. Ні, ну сумочка, це Віолетта. Дівчатки, я з нею не розстаюся. Значить, там два ділення. В одне ділення там помада, блеск, туш. Ну, примерно. А в друге ділення... купальники, трусики, лівчики, ну ви поняли, все, що є. У мене в сумці абсолютно є все. Мій набор завжди за мною, бачите ось. Так що, красотулечки мої, як вам моє платтячко, як воно на мені лягло? Альбіночка, як воно лягло на мені? Красиво дуже, тобі реально красиво. Да? Дівчатки, я в житті в поясі носила, дивіться, навіть те, що ми полонки, ну і що, фігурка моя отут, поясочок тут. Так що, дівчатки, скажете, як вам мій образ?